Господь, напевне, я переконаний в тому, що в певній обставині посилає ті певні слова, які би ти мав сказати для людини. Архімандрит Даниїл Тарнавський, військовий капелан 19-ї ракетної бригади «Свята Варвара», своє життя присвятив служінню Богові. Отець Даниїл каже, дитинство проводив у храмі. Пізніше я навчався у Волинській духовній семінарії і, власне, у 20-літньому віці я вже свідомо став священником і, власне, я прийняв чернечий постриг через декілька місяців після того. Даниїл Тарнавський розповідає, у 2017 році вирішив вийти з Української православної церкви Московського патріархату. Я цілком і повністю усвідомив, що тим шляхом, яким йде церква Українська православна Московського патріархату, мені з ним не по дорозі, про що я заявив. Я з проханням звернувся до блаженної пам'яті митрополита Антонія Махоти, тоді керуючого Хмельницькою та Кам'янець-Подільською єпархією. Владика Антоній мене прийняв у клір Хмельницької єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Наступного року Даниїл Тарнавський став військовим капеланом єним вже 5 років. Каже, на початку ця посада була цивільна, а спеціальних курсів для капеланів не було. Про завдання душпастера для воїнів говорить. Моя справа як військового капелана – це є молитва. Ми повинні молитися обов'язково, так як і кожен священик, ми маємо обов'язково здійснювати святу літургію. Ми молимося за здоров'я, ми молимося за упокій, ми хрестимо діток, ми проводжаємо в останню путь людей. Про свій досвід капеланства на фронті отець Даниїл каже. Що наша церква, вона розміщалася в наметі. Ті богослужіння, які традиційно ми звикли здійснювати у храмах, в монастирях, на парафіях, вони там в повній мірі застосовані бути не можуть. Ці богослужіння можуть бути скорочені. Одяг, який носить звичайний священник у звичайному храмі, він там категорично не підходить. Даниїл Тарнавський говорить, будучи серед військових, капелан залишається священником. Військовий капелан – це є та людина, яка повинна своїми діями, вчинками, зовнішнім виглядом, своїми словами нагадувати про те, що є Бог і що Бог – це є любов. Даниїл Тарнавський розповідає, чому Україна переможе у війні, яку розпочала Росія. Україна, вона служить для добра. Тобто Україна, вона виборює своє право. Ми виборюємо свою територію, ми боремося за нашу незалежність. І тому правда є за нами. А за ким є правда, за тим є Бог. Я переконаний в тому, що перемога обов'язково буде за Україну. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.